Слава нації, шановне панство! Щиро дякуємо вам за підтримку нашого проєкту, за ваші пожертви, за ваше служіння нашій високій ідеї, пізнання правди про нас самих. Дякую вам! Ми не зупинимося у нашій праці до того часу, поки не переможемо. А коли переможемо, будемо працювати ще краще, бо тоді психологічно розпружимося. Сьогодні говоримо про чоловіка, мало відомого нам з вами, можливо, відомого передусім в літературних колах, але це великий служитель ідеї нації і ідеї української національної держави. Леонід Маркович Мосенс чи Мосенс. Якщо дивитися в етимологію його прізвища, то сягає воно польської мови. В польській мові звучить, щоб я, Боже борони, не помилилася, Мосенс, що буквально означає латунь, сплав міді і цинку, а виявляється, що це слово є також і в нашій чарівній неповторній мові, про яку ми дуже мало чого знаємо. Нашою мовою мосяж. Латунь, жовта, мідь. І навіть маємо похідники від цього слова. Мосяжний. Мосяжник – це той майстер, який робив вибори із мосяжу, художні вибори. Вироби, перепрошую. Ось таке прізвище має наш сьогоднішній герой. Будемо оповідати про нього, а радше зацікавлювати вас його життєвою дорогою і його творчістю під такою ідеологічною парасолькою, яку він сам сформулював. Наперед забігаючи, скажу, що наш герой – доктор технічних наук. Той доктор технічних наук, який зробив не один винахід у своїй царині. Що це була за царина, ми з'ясуємо. Але відомий він в українській літературі для значного кола філологічного, передусім своєю письменницькою творчістю. Ми ж будемо заходити у дві царини його життя. І царину науковця, і царину видатного українського письменника, який щойно тепер до нас приходить, вчить нас високих ідей, вчить нас мови, вчить нас святкувати життя, бо воно надто коротке. Ми тепер це особливо усвідомили. Отже, Леонід Маркович Мосенс чи Мосенс – і прицікава думка від нього, яка абсолютно накладається на теперішні обставини великої національно-визвольної війни. На екрані прочитаєте. Коли дійшло до миру і згоди через насильство, примус чи наказ? Запитання риторичне. Це, власне, та формула, яку нам сьогодні пропонує Дика Москва. Це та формула, яку приймає Китай, що буквально днями відверто став на бік Москви. Це означає, що реально розпочався новий етап війни, дуже небезпечної для нас. Себто, нас закликають до миру через що? Через насильство, через примус і через наказ. Дай Боже, керівництво нашої держави не піти на цей примус зовнішній. Чи ж з'являться з лабораторій враз, запитує Мосенс, удосконалених людей породи. Ми під час цієї війни побачили, що нічого підлішого і страшнішого, ніж людина, немає в цьому світі. Так само, як нема нічого світлішого і чистішого, як людина. Саме війна показала нам цей страшний плюс і мінус нашого життя-буття. Отже, Мосенс абсолютно слушно з'ясовує, чи з'являться з лабораторій враз удосконалених людей породи? Де ми знайдемо тих досконалих людей, які би не вбивали, з якими би можна було провадити перемовини? Ні, каже він, не в пробівках, саме так він називає це. Ми кажемо, сьогодні пробірка, він хемік і він називає це правильно, не в пробівках. Знаєте, де, шановне панство, коли ви ще не знайшли відповіді на ці запитання? Де наша сила? Де наша правда? Де відповіді на всі запитання? А він відповідає. І відповідає усім своїм життям і усією своєю творчістю. Не в пробівках. В серці власнім нас очікують і кари, і нагороди.
Господи, ошаліти можна від глибини тих слів. Геніальна поема Мосенза, яка називається «Волинський рік». Рід. Рік. Так, «Волинський рік». Поема про рід. Поема про покоління. Поема про корінь. Поема про силу нашого життя. Поема, яку він присвячує своїй донечці Марічці. Буквально за кілька років до смерти, передаючи їй високу спадщину свого роду. А до якого він належав роду, з огляду на розкішну назву нашої програми «Ген українців», ми з вами і з'ясуємо. Отже, доктор технічних наук, хемік і письменник. Історіософ – це те, що конче нам сьогодні потрібно, чому ми це все маємо і для чого ми це все маємо. Саме історіософи дають відповіді на ці запитання. І націоналіст, звісно. Автор першого в нашій історії роману на біблійну тематику рекомендую читати. Читати – це означає чистити душу. Читати – це означає впорскувати в себе силу і глибину мислення вільних і сильних людей. Роман про Йоанна Предтечу, Предтечу Ісуса Христа, Предтечу християнської ідеології на тлі юдеї, яку поневолена Римська імперія. І що робить Мосенс? Звісно, що він всі ці події свого роману «Останній пророк» переносить на події в Україні, України поневоленої, України, яка не перестає змагатися, змагалася в часи Мосенса і змагається сьогодні. Такі біблійні посили дає нам цей науковець, письменник і історіософ одночасно. Батько Леоніда Мосенса Марко походив із Київщини і був управителем маєтку у польського поміщика. Мати була донькою лісничого з Костополя на Волині, звідси Волинський рід, звідси тяжіння до материного роду. З родини Лясковець. Своєю чергою цей рід Лясковець походив з Мазурських озер у Польщі. Тобто на Волинь цей польський рід потрапив після польського повстання, аби спокійніше жити, ніж у Польщі, де московити поляків дуже знищували після двох героїчних повстань. Браво полякам за два повстання в 30-х роках і в 60-х. Тому вони такі сильні. Тому в них ми нині просимо помочі. Отже, сам Мосен свій родовід про свій родовід пише в листі до своєї сестри, розуміючи, що це треба знати так, як ти називаєшся. Отже, можете відчитати це з нашого екрана, а я, звісно, прочитаю це з своєї картки, аби і на слух, і аби візуально ви це краще сприймали. Нібито наше прізвище і шляхетство, а я розкрила вам етимологію цього прізвища, думаю, що це точно так. Якщо хтось знає іншу етимологію, напишіть, будь ласка, в коментарях, я вам буду дуже вдячна. Отже, нібито наше прізвище і шляхетство дісталося нам в 1410 році за участь якогось Мосенза Литвина, чуєте, Мосенза Литвина, у бою під Грюнвальдом. Потім нібито Мосензи були сполонізовані, він вживає форму саме оцю, до якої звикли галичани, м'яке л, лямпа, кляса, сполонізований. Коли ви таку форму чуєте, так колись казали і мали рацію. Потім правопис 33-го року це все знищив, і ми вже говоримо практично совєтською українською мовою. Особливо вони сполонізувалися після Польсько-Литовської унії. Нагадаю, що це 1569 рік, і ця Польсько-Литовська унія колосально вплинула на суспільно-політичне життя українців, потім Берестейська унія, ну, зрештою, ця унія довела до Бандери. Тому що поляки не сприймали нас як рівноправного суб'єкта. І ми давали їм відповідь. Ми давали відповідь жорстку і дуже правильну. І дуже добре, що сьогодні наші взаємини з Польщею інші, ніж були тоді. Тому так негативно про це висловлюється Мосенс. Судячи по темпераменті і нашому протесті проти всякого насильства, так, а це протестант від початку до кінця, протестант не в сенсі трактування релігійних істин, а протестант в сенсі світоглядових цінностей. Наш прапрадід
одружився з якоюсь чорною відьмою. Боже, як же ж то жінка і не відьма? А хто така відьма? А відьма та, яка відає. А що таке відати? А відати – це знати. Тому це класно, коли є відьма і є відьмак. Бо це є люди, які знають, що хочуть. Отже, з якоюсь чорною відьмою, як її після називали в селі Краснопільці, де вони й заклали? Що заклали? Заклали українську лінію мосинців. 1911 року Леонід навчається в селі Яришеві, закінчує початкову школу, хлопчик дуже талановитий, це відразу всі бачать. Потім вступає до учительської семінарії, крім того, він ще й мав педагогічний вроджений дар. Треба нам зробити ще якусь студію про педагога. Закінчив цю семінарію учительську 1915 року у Вінниці, а потім якийсь час працював, учителював і знову залишив коротку цитату про свою ідентичність, яку можна відчитати з суфіксів, що є у наших прізвищах. Мосинц обіграв це прекрасно. Отже, пропонуємо вам на екран цю цитату. «Я не поляк, – каже він, – хоч походжу з українсько-польсько-литовського роду». Чуєте, я не поляк. «Хоч походжу з українсько-польсько-литовського роду без краплі московської крови, слава Богу. Без краплі московської крови. Хтось від когось мусить походити. До речі, його бабуся любила повторювати думку Наполеона, який казав, я сам собі предок. Є над чим порозмислити, правда? Хтось від когось мусить походити, і я не соромлюся, що мої предки билися проти Тевтонського ордену, проти москалів, і багато їх упало в чесному бою, а не захищаючи Москву, як унтер-офіцери чи підбиваючи Кавказ або Бухару. Те, що мої предки були литвини і поляки, ще не є ганьбою. Ганьбою би було, якби моя душа кінчалася на ски. Що він тут має на увазі? Ну, є такий міт у нашій свідомості, що прізвища, які закінчуються на ски, польські. Це не відповідає правді. Звісно, що у поляків таких прізвищ багато. Але те, до якого роду належить прізвище, свідчить не завжди його суфікс, а свідчить корінь. Тому тут Мосинц не має рації, але він вживає це метафорично. А далі, як і нічемні душі тих фи, він має на увазі Фітільова, до якого він дуже негативно ставився. Тому що Фітільов поділяв комуністичну ідеологію, хоч не погоджувався з тим, якими методами впроваджували комунізм. Для того досить прочитати його публіцистичні трактати на зразок там «Україна чи Малоросія» та інші. Хоч і є енками по расі, але мають душу на ов. Таким чином, душа на ов – це насправді ті українці, які зрадили свій рід. І ось цей суфікс «ов» яскраво про це свідчить. Хоч це далеко не завжди є так. Наприклад, прізвище Донцов, засновник українського націоналізму, з нього виросла організація українських націоналістів, йому дописали оце «ов», він народився в Мелітополі, а дід його насправді був Донець. Але ж ви розумієте, що Мосинц метафоризує. Він ж має дуже яскраве поетичне мислення. Війна. Війна тоді і війна тепер. Та сама боротьба і ворог той самий. І ось до одного зі своїх творів, який називається «Поки вихилявся глечик», він дає знаковий епіграф з Корану. Панство, я думаю, вам цей епіграф сподобається. Я думаю, що цей епіграф додасть вам снаги жити, бути, творити і боротися. І не важить, що він з Корану. Чужі релігії також треба пізнавати і порівнювати. Як звучить цей посил від Мосинца не випадковий. Задля одного, щоб ми ставали сильними, щоб ми билися, щоб ми боролися, щоб ми знищували ворога, щоб ми утверджували свою силу, свою державу і свою націю. Задля того ми приходимо в світ, щоб бути вільними або свобідними. Якщо не підете до бою, покарає вас Аллах найболючішою карою. Замінить вас народом іншим, чуєте? Замінить вас народом іншим. І не будете могти ні в чим пошкодити йому. Себто зникнете з лиця землі, як не будете боротися. Хіба не це сьогодні ми відчуваємо? Пригадуєте Голду Меєр, яка казала про знищення жидівського народу? Вони хочуть нас знищити. Ми хочемо вижити. У нас немає території для компромісу. Так само у нас сьогодні немає території для компромісу. Значна частина українського суспільства тільки тепер це усвідомила. А Мосинц нам каже про це
з 30-х років ХХ століття. Ми прочитали Мосенса? Може, його спадщину, якусь його одну малесеньку новелу, наприклад, «Євшан Зілля», приголомшлива просто, ошаліти від неї можна, занесли до шкільної програми? Та ви що? А для чого українцям українська література? А для чого українцям історія України? Це все забрано із зовнішнього незалежного оцінювання. І переді мною сидять німі студенти. Не тому, що вони недоумкуваті, а тому, що в них забрали правду. І ось ми намагаємося цю правду показати вам тут. Що далі? Уроки Першої світової війни, він перебуває у складі якої армії? Та неважко здогадатися, шановне панство. У складі московської армії. Свято вірить в московські ідеали. Тобто є типовим зманкуртованим українцем. Але щось з ним відбувається. Щось з ним відбувається в 1918 році. І про це щось він каже, що він став українцем за один місяць, чи як він це каже, покажімо оцю цитату його. До 1918 року, згадує сам Мосенс, я був російським, немалоросійським патріотом. А скільки сьогодні таких було, а зараз воюють у Збройних силах України чи тримають інформаційний фронт? Себто, ми завжди маємо шанс стати іншими, вільними і сильними. Власне, про це свідчить і творчість самого Мосенса. До 18-го року я був російським патріотом, але за один місяць з мене був український націоналіст. Чуєте? За один місяць. Я думаю, що за одне 24 лютого у нас народився не один націоналіст. А що ж було далі? Чому? Що справило таке колосальне враження на Мосенса, який служив у московській армії? І за один місяць став українським націоналістом. Він про це каже далі у тій цитаті. Цитую. Бо прочитавши історію Грушевського, доти не знано мені. А нам знана своя історія? Ну, в нас Шкарлет і Бабаке вилучили історію із ЗНО як обов'язковий предмет. У нас Сережа Квіт вилучив історію України в 14-му році як обов'язковий предмет у виші. Що змінилося? Внутрішньо нічого не змінилося. А ми дивуємося, що у нас війна, вона неминуча. І тому вона така довга. Отже, що далі? Доки не знано мені, я, коли прочитав історію України Грушевського, увага, я захлиснувся від величі того народу, з якого пішли мій дід, моя мати, мій батько, серед якого я жив, виріс, і якого доти не смів знати я. Чи не тепер таке стається з українцями, коли вони, як ці ліси, здивовані від власної краси, здивовані від власної сили, здивовані від власної мужності, героїзму і протистояння ворогові? А для цього досить насправді прочитати історію, аби не дивуватися, а просто щоразу ставати сильнішим. Еміграція. Після поразки Української Народної Республіки, переживши смерть брата, який воював в армії Петлюри, ось вона спорідненість душ, він емігрує до Польщі, опиняючись в таборах для переселених осіб. Як страшно це читати і переносити ці події на теперішні обставини. Скільки сьогодні тимчасово переселених осіб в Польщі? Саме там, у таборах переселених осіб, він підхоплює туберкульоз, який ізведе його дуже рано до могили. Так рано, що він не встигне дописати свій шедевр, що називається «Останній пророк». 22-го року, не витримуючи надскладних обставин у Польщі, він виїздить до Чехословаччини. І там, в Чехословаччині, зароджується дуже потужний націоналістичний рух. Цей націоналістичний рух виникає під впливом праці Дмитра Донцова «Націоналізм», що вийшла 1926 року. Саме на хвилі спалаху цієї праці «Націоналізм» Донцова створено у Чехословаччині, тоді це була Чехословаччина, легію українських націоналістів. І Мосен цілком логічно, як людина дуже сильного характеру, сильної волі, хоч і згодом доктор технічних наук, але абсолютно ірраціональний за способом свого сприйняття, належить до цієї організації. І саме тоді він починає писати. До речі, це дуже закономірно, що люди різних фахів, коли опиняються відірвані від своєї землі, знаходять спокій або свою реалізацію через виповідання свого болю у слові, тому що слово звільняє і ув'язнює одночасно.
Там він вступає на хеміко-технологічний факультет УГА, Української господарської академії в Подібрадах. Вчиться бездоганно, людина надзвичайно гострого і швидкісного розуму. Вчиться не лише сам, але навчає тих дітей, лекторів, які хочуть далі вступати в різні навчальні заклади, які заснували українці як інтерновані на території Чехії. І серед тих його учениць опиняється вона. Ця дивовижна пані, яка колись сказала: «В сотах мозку золотом прозорим мед думок розтоплених лежить». Вона, яку розстріляли. Ну, нас найкращих стріляють. Йому вірно 21 лютого 1942 року Олена Теліга. Чи думала вона тоді, слухаючи Мосенза як свого вчителя, що він стане її побратимом? І вони будуть належати до одного літературного угруповання, яке аж ніяк не треба називати праською школою, це хибна назва, а слід називати Вісниківською квадригою, тому що їх об'єднав ВИС – Вісник Дмитра Донцова, який виходив у Львові. 28-го року він одержав диплом інженера-технолога і залишився в Українській господарській академії як асистент. Але позаяк він був дуже талановитий, то його запросили до міста Брно, чи правильно нашою мовою Брна. І там він стає винятковим авторитетом у питаннях переробки нафти. І саме там він також досліджує явище тяжкої води, поняття тяжкої води. Саме там він захищає свій докторат і розмірковує про те, як все-таки не вдалося йому стати лауреатом Нобелевої премії, так він казав, через те, що не було там лабораторії, аби він міг досліджувати цю тяжку воду чи, наприклад, силікони. Тому цитата від доктора технічних наук Мосенза, який через вигнання не зреалізував себе як науковець. «Знаєте ви, – запитує він, – що таке тяжка вода? За її відкриття Урей дістав Нобелеву премію. Я про неї знав ще перед Уреєм, а де було робити? Було ще декілька речей, от, наприклад, тепер модні силікони. Я пропонував професорові ще року 1930-го над ними працювати, але ці речі робляться лише в лабораторії». Врешті цю Українську господарську академію, перепрошую, в Подібрадах закривають. Він переїздить до нашого пасіонарного Закарпаття. І ось цей доктор технічних наук, переїжджаючи до Закарпаття, викладає в початковій школі в Хусті. Викладає в початковій школі в Хусті. Той, який міг би стати лауреатом Нобелівської премії, якщо б були можливості для цієї праці. Потім викладає в Державній академії в Сваляві. Але коли... дикі угри, що тоді, що тепер, окуповують Закарпаття, він переїздить до Братислави. На превелике щастя, там, в Братиславі, він знаходить своє щастя. Він одружується із чешкою Магдалиною Папанковою, в них народжується сонечко золоте Марічка. Але саме там, у Братиславі, він досконалює технологію виноробства. В 45-му році виїздить до Австрії на лікування, хвороба прогресує, там знайомиться з Юрієм Кленом, унікальна постать, можливо, про цього німця Бурхарта, який став українцем під впливом української сили, поговоримо окремо, але вони разом втворять фантастичний творчий симбіоз, і вислідом його праці стає дивовижна збірка, що називається «Дияболічна парабола». Що то таке? Це хлопи просто нарешті регочуть з усіх і з усього. Це внутрішнє лікування самого себе, коли ти абсолютно у всьому заблокований. Коли твою країну розіп'ято, але ти шукаєш спосіб через сміх, іронію, сарказм виповісти цей внутрішній біль. Наша література нічого подібного не знає. Який це клас, що щойно тепер ми відкрили для себе цю збірку «Дияболічні параболи», себто весела і дотепна війна. Війна на незнищенність нації, війна з примітивами, з ліберастами, з гниляками, зі слабаками – повне їхнє викриття і множення на нуль. Це міг робити тільки він і Бурхарт. 46-го року важко хворий на сухоти, він переїздить до Швейцарії, йому роблять кілька операцій, забирають 5 ребер, але його це не дратує. Швейцарія тоді переходить через тяжкий період, їсти не було що. І ось одна москалька почала приходити до цього шпиталю, де лежав Мосенс, і приносити хворим чоловікам їжу. Коли він дізнався, що це москалиха,
він відмовився категорично від цієї їжі, нагадуючи сам кістяк з кістяків. Москалька вирішила сховати десь ту їжу, щоб він не бачив, що це вона йому несе. Коли він це побачив, він вилаяв її найбрутальнішими словами, а це харчі від московити, від московитки роздав своїм другам, своїм колегам. Ось сила характеру. Він знав, що смерть чекає на нього. Він категорично відмовився від московського папа. Тому ховало його кілька людей. Священник-протестант і двоє українців. Перед смертю йому приснився сон. Можливо, цей сон і, можливо, вербалізація цього сну допоможе нам зайти в глибину мислення цього дивовижного чоловіка. Снився мені сон. Був я на небі, на широкій хмарі і під темним зоряним небом. І ангел показував мені будинки. А в одному була вітрина велика за склом. І там стояли на чорних підставцях, зверніть увагу, підставцях, повертаємо мові це слово, блискучі діаманти. Бачу їх. Це народи світу, каже ангел. А де ж Україна? Запитав я. Ось! І показав на сьомий з ряду діамант. Не був він великий, як ті перед ним, але стрункий і блискучий, наче готична вежа. І досі пам'ятаю, досі відчуваю я той трепет. Панове, коли ви візьмете до рук геніальний роман Мосенза «Останній пророк», я впевнена, що саме такий трепет від нашої сили ви і відчуєте. Тому що цей роман він писав 11 років. Він не встиг закінчити четверту частину. У цьому романі він написав про седукеїв. А хто такі седукеї? Це зрадники свого народу, які завжди злигуються з чужинцями і задля матеріальних благ готові продати все. Фарисеїв – це ті, які грають на патріотичному полі і удають з себе патріотів. Ті, які весь час ідуть на компроміси. Потім він знаходить інших – зелотів. І саме з тих зелотів він пише про націоналістичний рух через образ Йоанна Хрестителя. І остання його частина, четверта, яку ми не побачили, найкраще сформульована у думці дослідника творчості Мосенза Олега Багана, який каже, що дивовижно легка, гармонійна постать есея, вся в білому, стає символом, загадкою подальших ідейно-моральних пошуків Йоанна Хрестителя. Не вірте тим тлумачам творчості Мосенза, що він начебто розчарувався в націоналістичній ідеології, виводячи есеїв. Навпаки, він показував неймовірний героїзм українського націоналістичного покоління 20-30-х років, який у цьому романі про Йоанна Хрестителя втілений через зелотів. І завершальна думка від Леоніда Мосенза, бо коли ви почнете читати його роман, вам захочеться ще більше дізнатися про нього. «Я не був ніколи жаден івець, лише все їнець». Знову ж таки, гра суфіксів. Івець, очевидно, він має на увазі чи мельниківець, чи бандерівець, бо він дуже тяжко переживав ці суперечки, які існували в цьому середовищі. Ці сварки івців – це локальні справи, від яких зле робиться. Але в УПА я маю приятелів, і це не фантом. Мені здається, що у взаємній ненависті івці не признали б собі навіть носа межі очима. Але людей гудьмо, а з людьми будьмо, і я теж українець. Тому старанно вибираю зерно від івської полови і працюю, бо Ukraine Fest, себто не все буде Україна, абсолютно хибне гасло, а Україна понад усе. Отже, читаємо Мосенза, набираємося сили з його героїв і ніколи не будьмо ні седукеями, ні фарисеями, а йдімо шляхом зелотів і есеїв. І тоді реально воскресне Україна. Слава нації, смерть ворогам!